Привіт, я Наталя Довгопол, і сьогодні ми поговоримо про п'ять причин читати, знайти країну Амазонок. Найперше – це історичний пригодницький роман, в основі якого лежить подорож українськими землями 17 століття. Тобто маємо Річ Посполиту, маємо Шляхтича, Князівну з певною вадою, маємо Волоцюгу, ім'я якого говорить за себе, та Скоморошку та Лестру. І ці четверо людей відправляться в подорож. В подорож до чарівної, таємної країни Амазонок. Друга причина – це, власне, персонаж. Якщо любите історії, які розкривають світ кожного із героїв, тут у нас їх четверо, а якщо любите глибокі почуття, емоції, переживання, то це також про цю книжку. Це історія дорослішання, пошуку себе і своєї ідентичності. Четверте – це, власне, історичні моменти, які я вплела в текст цього роману. Деякі з них я брала зі своєї дисертації про українську культуру на українських землях 16-17 століть. Тобто тут є і пісні, і елементи побуту, і якісь цікавинки про музичні цехи, чи ткацькі цехи, виробництво шовку, контрабанду і тому подібне. Якщо любите таке, обов'язково зверніть увагу. І п'ятим, останнім пунктом я назву саму легенду про Амазонок. Дякуючи Геродоту, маємо свідчення про цих дивних войовничих жінок, що жили на південно-українських землях. Пізніше з'явилася легенда, що шляхта Речі Посполитої походить від союзу амазонок зі скіфами, від войовничого племені Сармат, яке народилося від цього союзу. Це ціла світоглядна концепція сарматизму, яка насправді була дуже популярною в Речі Посполитій 16-18 століття. І от саме це і дало мені ідею про написання «Знайти країну Амазонок». А де ж тут фантастика, запитаєте ви? «Знайти країну Амазонок» – це історичний пригодницький роман з елементами фентезі. Тож я впевнена, ви теж знайдете для себе тут трохи магії.